У День Незалежності всі українці поєднались спільною молитвою. У Дендропарку Хмельницького духовенство та усі присутні молились за мир та перемогу. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Незалежність дається країні дорогою ціною, проте українці цінують свободу. Наш вільний народ бореться за свою землю. Ці роки ми по-особливому відчуваємо, що таке незалежність, що таке самостійність, що таке вільна Україна і вільний український народ. Прикро, що за таких умов ми відчуваємо цю незалежність по-іншому. Ми відчуваємо її шляхом великих випробувань українського народу. До Дня Незалежності та українського прапора країна замайоріла жовто-блакитними стягами – символи української державності під надійним захистом. Наше військо мужньо боронить те, що належить українцям споконвіку. Ми маємо державу, ми маємо свої символи державні, герб, тризуб, прапор і... Хочу подякувати нашим Збройним силам України, усім силам безпеки і оборони, які бережуть ці символи, які бережуть нашу державу, які бережуть наш народ. Спільна молитва – це прохання про захист до Бога та вияв наших християнських цінностей на відміну від ворогів. Христос закликав нас бути єдиними у вірі, єдиними в молитві. І в цій єдності є наша сила і є її підтримка, тому що коли люди, коли віряни бачать єдність між священниками, між владою, то і їхня молитва, вона більш щиріша. Нині кожен громадянин на полі бою чи в тилу відстоює незалежність своєї країни. Адже агресор не гребує ніякими методами, аби залякати українців. Проте ми незламні. Духовність понад усе, як і Україна, понад усе. Це повинно бути разом. І ми маємо такі от заходи обов'язково відвідувати. Мир, добро та щирість. Ми вирізняємось від ворогів. У час боротьби просимо Всевишнього дати силу, міць та броню для наших захисників.